понад 4 тисячі тонн. Таку кількість чорниць планують цьогоріч заготовувати на Рівненщині. В управлінні лісового та мисливського господарства уже видали підприємцям заявки на збір 1350 тонн ягід. Орієнтовний дохід в органи місцевого самоврядування становитиме 1 600 000 гривень. Як цьогоріч проходить заготівельна кампанія та чи вдалося підприємцям реалізувати минулорічний врожай, дивіться далі у сюжеті. Кожен день, можна сказати, там пару днів віддихнемо, сіно і далі знов чорниця. Зазвичай треба назбирати хоча б 2 корзинки, десь 50 літрів. Вдвох з мамою, розповідає дівчинка, вдається зібрати таку кількість ягід за день. Їдуть у ліси Костопільщини, а потім на ринок продавати. Здавати підприємцям, додає, невигідно. На базарі вигідніше, бо на прийомку треба 2 літри чорниці, щоб був кілограм. А зараз приймають, мабуть, по 30 чи щось так. Натомість на ринку 12-річна Анастасія продає ягоди по 60 гривень за літру. В таку ж ціну чорниці і у Марії. Жінка також збирає ягоди на Костопільщині. Додає, праця у лісі коштує набагато більше, ніж та ціна, за яку вона продає зібране. А підприємці пропонують ще меншу ціну за збут ягід. Праця стоїть більше, ніж продається на базарі. Ну, не всі люди можуть купити за таку ціну, так що треба думати, що які пенсію отримують маленьку, то й за дешевше хочуть і купити. Заготовителі, які заготовляють чорницю, дуже дешево заготовляють. Від 25 гривень за кілограм. Тетяна збирає чорниці в лісах Добровичини, здає ягоди підприємцям. На низьку ціну не жаліється. Розповідає, чому. Минулого року підприємець, в минулому році він набрав, була по 60, по 70, і він не зміг її перепродати в Польщі. Поляк той не схотів, що каже, мені не дорога. Ну він, виходить, якщо він занижить ціну, то він не зможе ці гроші, які він на людей пішли, не зможе відбити. Да він так і зробив в цьому році 25 поставив. Ніхто нікого не заставляє. Маєш бажання їх не збирати, ягоди, їдь збирай. Не хочеш, бо тобі дешево, не їдь, не збирай. Дуже багато людей, дуже маленько, багато не поїхало. Попри те, що небагато людей цьогоріч здають ягоди підприємцям, все ж більше сотні ФОПів подали в управління лісового та мисливського господарства заявки на заготівлю ягід. Попит за заявками на отримання дозволів на заготівлю кращий, ніж минулому році. Цей рік вже є опрацьовано документів від 109 підприємців, видано заявок на 1350 тонн. Орієнтовні доходи місцевих органів місцевого самоврядування становитимуть 1 600 000 гривень. Загалом область планує заготовити цьогоріч понад 4 тисячі тонн чорниць. Найбільше ягід очікують отримати на території Сарненського та Вараського районів. Втричі менше чорниць у порівнянні з минулим роком планує заготовити фірма з Рокитного. Особливих планів не маємо, тому що продажі в прошлому році потреби на ринку знизилися, мали залишки прошлого року. В цьому році великих, скажімо так, ілюзій, планів не ставимо, не будуємо. А по об'ємах значно будемо брати, та й беремо менше, ніж в прошлому році. Ціна відносно, порівнянні з прошлим роком, нижча. Люди незадоволені, тому що не мають такої натхнення, великого бажання йти в ліс за збором продукції і за ціни. В свою чергу ми теж не можемо зараз давати ціну, тому що теж ризикуємо, не знаємо потреби і які будуть ціни. Збирають ягоди на півночі Рівненської та Житомирської областей. Ягоди з Рокитнівського району, додає підприємець, найгірші. Культура збору сама найгірша – це в нас, в Рокитнівському районі, це я бачу по якості. Брати навіть туди Березнівський чи Сарненський район, чи ближче до Волині, значно краща якість і культура збору. Так само на Житомирщині. Чи ні? І на Волині? По чистоті ягоди. Менше листя, менше цього, чистіша ягода.
Реалізовувати зібрані чорниці підприємець з ракитного планує за кордон. Додамо, що у 2022 році на Рівненщині підприємці заготовили 1673 тони чорниць, у результаті чого бюджети місцевих громад отримали понад 2 мільйони гривень. Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.